Opel Meriva 2010 рік, перший рік випуску, здається, в даному кузові вже Meriva. Перед встановленням ГБО робимо діагностику. Підключилися до розйому діагностичного в цьому місці. Живлення, мінус, плюс крайня права нога і 6-14 діагностика від газового блока. Блок у нас газовий QNX Plus. І йде процес діагностики. Буду знімати крупно екран, щоб було все видно. Так, видно в нас статус петлі, навантаження двигуна, температура двигуна, короткострокова, довгострокова корекція, МАП 49-50, автомобіль, нагадаю, турбований 1.4, оберти, швидкості нема відповідно. Так, це не що? А, швидкість, так. Кут випередження невеликий, взагалі цікавий кут, нулі. Температура повітря на воздухомірі. Скільки грам в секунду? 3,92, 3,8 ще холодний автомобіль. Датчик положення дроселя, я так розумію, я почитаю. А заслонка відкрита на 25% холодна. Можна газнути. Аби вже попустить її. Ну, я так само тримаю. Які тут датчики. От ми маємо перший лямбда зонд. Другий лямбда зонд. Контакт ОБД. Скільки секунд працює автомобіль, скільки проїхав з часу витирання помилок. Не знаю, що за параметр. Рівень палива. Атмосферний тиск, температура на каталізаторі, акумулятор 14 вольт, ЗБД вичитується, навантаження двигуна, теж не знаю, що за навантаження. Відносне положення заслонки. Деякі параметри. Після цього я зберігаю завжди цей файл для того, щоб перевірити потім, якщо виникнуть якісь нюанси з налаштування. Вертаємося наверх, подивимося, що у нас з розрідженням. Бачите, розрідження велике. Турбіна, видать, крутить вже чуть-чуть на низах. Можна вставляти балони, знімати колектори. Про це каже, я відео знімати не буду. Балон буде замонтований ексклюзивний. 630 на 160. Висоти я такої ще не бачив. Грінгаз зробив такий балончик. Його об'єм 37 літрів. Я думаю, порядка там 30 плюс-мінус ми його заправимо. Підготовка до встановлення балона виглядає отаким чином. Я його по периметру не буду підклеювати знизу, так як він дуже плотно стає, і потім його просто ніхто звідси ніколи не вирве, того балону. Навіть не буде куди струну запхнути. Тут таких два пятна, це приклеївся отакий торсіон, для того, щоб прикрутити тепловідбивач від глушника. Ну там оригінальні різьби відпали, воно приклеїться, балоном прижметься, буде триматися, думаю. Трубки вентиляційної не треба тут ставити, так як
значить, герметик достане до балона. Попередньо тут засверлились отвори, я його вже прикрутив, поміряв. Пройшовся праймером кругом по периметру, де він буде приклеюватися, повністю по периметру його вкладу. Давай його запакую. Того балона. Таким чином він кладеться. Треба попасти, прикрутити. О. Ось. Чому ми взяли балона такого маленького? Да, все тут попадає. Бо є ще задум тут вкласти запаску. І накрити і полкою, щоб вона не бовталась тут по багажнику. Бо тут полка оригінальна була високо. Я думаю, вдасться зробити такий фокус-покус. Монтаж повноцінного заправочного. На кронштейн віндредуктора, він тут загнутий в такі способи, закручується заправочне гніздо під перехідник. В те гніздо вже повноцінне заправочне закручується. Бачите, робиться це все тут з дуже такими мінімальними зазорами. Зараз розумієте чого. Зняв я тут кришку, до речі, вона тут знімається. Кришка, бачите, окремо знімається. Зазор тут майже немає, зверху майже немає, от таким чином. Бачите, повністю достає у нас каркас і проходить впритик, його ще прийшлося тут підпиляти. Під верхню частину, внизу не треба. Я його ще тут все приклею на стекольний герметик, так як лючок вже тут хтось знімав. Для точного позиціонування заднього отвору, там, де буде виходити трубка, я обрізав просто гніздо пополам, одним пожертвував. І воно вже в нас буде як направляюче, я зможу розсверлитися по центру без ніяких проблем. Кронштейн виглядає таким чином. За цю продольну він прикручується до кузова. Відповідно тут заправочний. Так його довго прийшлося випилювати, в ньому нарізана різьба, щоб ніякі гайки там не підставляти, щоб зручно було його змонтувати. Робився він з такого кронштейну. Таким чином прокладена магістраль, прикручена довгим хомутом до патрубків, до продольного лонжерона, з таким зазором, щоб ніде не доторкалось до заливної горловини. Щоб не перетерлись знову до продольного лонжерона. За заливну горловину посверлився отвір. І до мультиклапана. Тут бачите, гумка є, щоб не перетирався шланг мені. Прийшлось тут столярну майстерню розвернути. Суть яка. Поставився балон. Хотілося ще на балон розмістити запаску. Прийшлося підняти підлогу десь на 2 см орієнтовно. Рідна полка була в площині цієї пластмаси. Нова полка у нас буде на 2 см всього-навсього вище, але сховається повністю запаска. Бачите, не видно площини запаски. Ось така рамка тут зібралася з реєк 20х40, купив її в будівельному магазині. Зразу тут розміри. Дві рейки по 1 м 33 мм. 1, 2, 3, 4 рейки 588 мм, 1 548, 307, 372, 192. Зроблена рамка з зазором десь міліметра 3-4. Бачите, це продольний зазор. Так вона грає. І поперечний зазор. Тобто шина карпет тут є. От вона вся рухається. На карпет ще є зазор. Зараз я її обіб'ю дивитися. Наніс я стекольний герметик. Вирізав фанеру. Зараз це все прикрутимо. Пофрезеруємо. Полка вже вбита ДВП-шкою. Приклеєна на стекольний герметик. Ніч сохла. Як її виняти? А, речі, треба ще зробити, як виняти. Бачите, видно. Задня оця поперечна планка прикручена конфірматами. Все решта прикручено маленькими і довгими саморізами. Тут отвір ще лупану і на обшивку.
втягнула сполочка карпетом, навирізала кучу тут таких обебліхів, круги з внутрішньої обшивки, ось такою ціллю, бачите, прикрутилася запаска повністю, та, що була дукатка, під нею помістилися домкрати ключі, і от у нас 2 см підлога, таки вище стандарт. Можна сказати, нічого не пострадало. Тут приварює у нас зверний болта до кришки. Отак виглядає кришечка на балон. Я варю. Так, да, добре. Розкажу, покажу, як тут магістраль. Заправочна магістраль. От у нас іде від люка. Прикручена до продольного лангерона. Вісьмерочка. І заходить знизу до мультиклапана. Довжина її 1,40 м. Магістраль, яка йде до редуктора, разом з проводкою прикльопана до дна, скручена в кучу хомутом, прикручена до продольного лонжерона, поперечного тут ніж вибачає. Потім тут така бляшка була, кусок металу, я скрутив хомутом проводку разом з трубкою і підігнув ту бляшку, вона відмінно тримає. І бажано ще загнути оці тепловідбивачі, щоб у них ніде не порізалась трубка. Далі от вийшла, знову прикручена до продольного лонжерону, до продольного, і хомутами до магістралі. Ці машини бувають з газом, відповідно тут вже є в ложементі місце під трубку газову. Кругом підв'язав, уклав ложемент. Ось таким чином. Тут треба акуратно провести проводкою трубку, так як тут є невеликий салімблок і виходить балка грає відносно кузова. Не знаю, як там буде видно. Може щось підсвічу. Одним словом, от трубки де пов'язані. І пішли доверху. В такий от спосіб засверлюється отвір під редуктор. Двійна панель, зверніть увагу. Спеціальне конусне сверло і перехідник 90 градусів на шуруповерт металу. Якраз він тут впритик стає. Демонтувався колектор. Злився антифріз. Для зливу антифріза підставляєте плоску каністру, знімаєте патрубок, який йде на верхню частину радіатора печки і зливаєте донизу, так, і таким чином зливається весь антифріз, який в принципі потрібно злити. Закріпив я редуктора. Попередню, як бачите, зняв повністю панелю цю пластмасову, яка прикриває механізм двірників. Зробив такий кронштейн заводський, що він йшов в комплекті, загнув його в вигляді так сімки цифри, щоб було, можна було крутити з цього боку, бо якщо просто букву Г загнете, не буде доступу. І попередньо я його вже закріпив, щоб в колектор не насипалось мусору, обов'язково заклеюється скотчем. Патрубок з інтеркулера знімається повітряний, вищолкується оця защолка доверху, щоб ніде не тирчали, бачите, ці механізми. Якщо його таку вниз, о, він тримає. Вищолкуєте вверх. І відповідно тут такий специфічний хомут на дроселі, його треба повністю відкрутити до упора. От наш колектор, знявся він з дроселем, злив від нього бензин акуратно, болти з нього не вилазять, до речі, не випадають. От. Так він виглядає, буду думати, де його сверлити. Автомобіль турбований, тут треба дуже акуратно подачу зробити. Ці машини бувають заводським газом. Переглянув я в ютубі заводський газ, вроді би Ланді Рензо вставляє. Є тут такі відливи для штуцерів заводських, так як заводські Ланді Рензо форсунки стоять отут. Я так розумію, довжина шлангів різна, що в принципі мені не подобається. Я думаю, що я форсунки замонтую посеред колектора. Знайшов я єдиний мануал фірма Тартаріні, виклала мануал, правда там на метан, але для форсунок це не критично. Вони пропонують сверлитись десь в цьому місці і вихід мав бути в них на мануалі отут.
Я не знаю, який там довгий штуцер можна засверлити сюди, але він дуже довгий має бути, такої десь довжини. Як він має? Одним словом, я не розібрався, докладних фоток з цих місць немає, прийшлось мені подумати і використати оці відливи, але в якому ракурсі. Запиляв я на цьому відливі площину, яка буде перпендикулярна до штуцера. Зверніть увагу, щоб вас хватало тіла обов'язково. Дуже близько знімаю. От. Спеціально ще не нарізав різьбу, щоб було видно, яка полка. Вже в наступному циліндрі різьба нарізана. Зверніть увагу, під якими кутами тут все посверлено. Тут якраз вистачає сверлитися сверлом з шлангом. От в мене є таке сверло, щоб не... Різьба вже тут нарізана. Сверлюся я от таким чином, і в мене шланг впирається, бачите, в корпус. Оце такі кути. Спеціально порубились оці полки в цьому тілі, де передбачені заводські штуцера. Тобто тут у нас просто посверлено, тут вже нарізана різьба, вже стоїть жиклер. Не жиклер, верніше, штуцер. Жиклери форсунки вкручуються. І в штуцер вставлена спеціальна тефлонова трубка. Мені з фірми Romano її колись прислали на інший автомобіль, але я її не використав. Діаметр внутрішній цієї трубки 2,4 мм, що достатньо для даного автомобіля. В нього 1,4 турбо, там 100, певно, плюс-мінус кінських сил, я ще не дивився. Закручується штуцер, розсверлюється в ньому отвір попередньо 4 мм, наружний діаметр цієї трубки 4 мм. І розсверлюється, отут я не знаю для чого в даному автомобілі є така полка. Тут отвір менше як 4 мм, я розсверлив отвір 4 мм. І як видно, ця трубочка, бачите, йде строго по центру і заходить в жиклер. В цей. Ну, цікаво вийшло. Може по заводу в них теж які тут тефлонові трубки йдуть. Трубку, до речі, треба вставляти з колектора, з цього боку. Обов'язково, бо з штуцера вона не лізе. Так як вона лежала в бухті, має прогиб, легко тим прогибом можна попасти потім в той штуцер, що попадається, розвальцовується просто, берете собі там викрутку PH2, розвальцували цю трубку, потягнули її на себе, вона ще не розвальцована, буде і за подліцо відрізали ножиком. Довжина приблизно трубки 11 см. Але ріжте їх вже після того, як натягнете, розвальцюєте. У мене були такі передостороги, що ті трубки будуть випадати, але вона досить добре тримається, вже коли ви її розвальцували, вона свою форму тримає, надіваєте шланг і все. Форсунки бензинові відповідно попередньо я зняв, щоб був доступ до цих всіх штуцерів. Акуратно, бо тут можна приліпнути на колектор, дуже випилюйте ті площини. По площинам ще б хотів заакцентувати увагу, що сверлитесь не біля впускного тракта, а відступаєте на товщину жикльора, щоб було місце. І жикльори, штуцера, вірніше, берете просто під внутрішній шестигранник, крутили його, тоді в нього вставляєте трубку. Розсверлюється що? Штуцер, 4 мм внутрішній діаметр, що тут планка 4 мм. Для монтажа редуктора розрізався шланг, який йде від головки до печки, вирізався з нього сегмент приблизно 4 см, вставились два оголка 90 градусів, і довжина шланга, який йде до редуктора, 510 мм, зайшов антифріз в редуктор, нагрів редуктор шлангом довжиною 490 мм, вернувся на тройник, зайшов в печку, із печки, відповідно, вже пішов на помпу.
Це дуже зручно робити, коли знятий колектор. Послідовне підключення редуктора. Завжди теплий редуктор, тепла печка, вже перевірено не раз. Всі щось рекомендують на тройника, голландська фірма Prince рекомендує ставити отак. Запаяла симуляція. В статичній частині між двома цими фішками різалось по одному дроті, визванювалося з фішок, які надіваються безпосередньо на бензинові форсунки. Знімаєте всі фішки, по черзі визванюєте кожен циліндр, ріжете один дріт, запаюєте емуляцію і в термокембрик. Кембрик у нас тут Райхем, в нього нульова осадка з клею. З чорними полосками провода мають бути до блока управління двигуном бензиновим. От я зараз це перевіряю, все добре. І без полосок провода йдуть до управління бензиновими форсунками емуляції. Лишилось запаяти ще оберти, поділюсь куди. Діагностичний розйом, я не вів проводку в салон, запаявся біля меншого розйому, який включається безпосередньо в бензиновий блок. Десята ножка в нас, синій дріт, відповідає відповідно за шосту ножку ОБД розйома, і одинадцята ножка, білий дріт, відповідає за 14-ту ножку ОБД розйома відповідно. Вирішив я змонтувати все-таки клапан на редукторі. Для цього кронштейн закрутив максимально допустимому нижньому місці. От видно. Прогнутий він так осімкою, викручений такий, як я вже казав. І в нас цей клапан благополучно поміщається разом з редуктором. Руки привращаються. Ну, коротше, має поміститись. Далі буде. Був задум змонтувати сюди форсунки, які в одній рампі 4, але вийшли тут шланги від 140 плюс міліметрів. Відмовився я від цієї затії. Полишав тут шланги довжиною 44 мм і під них зробив таку рампу саморобну з одиночок. 60, 40, 60 відповідно довжина тут шлангів. Прекрасно вона надягається. І загальна довжина у нас в магістралі від форсунки безпосередньо до виходу трубки перед клапанами получається 11 мм на трубка, 44 шланг. І накладається вони на одну, одна на одну десь мінімум 1,5 см. Получається 11 плюс 44, 50, 155 мінус 15, 140 мм всього-навсього від форсунки до точки виходу газу. Заізолювалась проводка. Тут, я нагадаю, статична частина буде між двома тими кліпсами. От такою ізоленточою. Тряпочка, вона така з бархатком, для того, щоб не перетиралась одна об гофру. Є нюанси в автомобілях, з практики перетирається проводка. Вивелась до катушки ще дріт для обертів, бо я тут не прозванював, завезу машину, гляну, де тут у нас є сигнал. Перевірю остилографом чи тестером. Ще надіваю ту гофру, щоб була от по заводу надіта сюди наверх. Ще до встановлення ГБО власника були скарги на те, що автомобіль при навантаженні подьоргується. Викрутив я катушку тут одним блоком, вона зроблена. І були закручені такі от дешманські свічі. Вони не підходять по... Бачите, на ній вже є пробої, вон, по ізолятору видно. Такі чорні. Свічка К20ТТ не підходить під даний автомобіль. В каталозі онлайн я вибрав свічки ВК-22. Це іридієва свічка підсилена. Зараз коробки нові отак виглядають. По денсу свічка. Є тут і в інтернеті можна перевірити. І моменти закрутки свічок тут вказані. Получається, моментів нема, показано, як їх зажимати, наскільки обертів. Від 1/4 до 1/2, якщо шайбою свічка, і внизу тут показано конусна свічка, 1/16. 1/4, 1/2, це мається на увазі, ну, від 1/4 оберта до пів оберта. Це зажимається нова свіча, поки не вижметься шайба. А взагалі я ці свічки жму динамометричним ключом, зусиллям
порядка десь 22 ньютонометра. Обов'язково обробляю свічки кераміку. От такою пастою фірми беру. Це деелектрична паста, щоб не було пробоїв таких, як от на оцій свічці вздовж. Бачите, вона пробита. Так виглядає тюбік пасти. І тут, бачите, намальовано, куди його наносити, в якому на свічку. Виключно на кераміку наноситься. Проводка на емуляцію заізолювалася вже. Це в статичній частині. Всі решта провода, які йдуть на двигун, форсунки, датчик тиску і наздатчик температури редуктора завівся в загальній гофрі. І катушка. Катушка теж провелась до катушки запалювання і корічний дріт попетявся до крайнього дрота жовтого, зеленого, жовтою полоскою. Вже можна тут збирати. Проводка, яка прийшла разом з трубкою, виходить біля вакуумного підсилювача гальм. Паралельно ізолентою там змотані, от видно, провода, які йдуть від датчика рівня в боку і від електроклапана в боку. На датчик рівня проводка перейшла на цей бік, запаялася тут з такою петлею, заізолюється і закладеться сюди. Проводка, яка заходить в салон до кнопки і до запалювання, провелась он через резинку заводську, за проводку, і тут є заглушка заводська. Дуже добре там виходить завести проводку через неї. Без ніяких проблем вона заходить і прямо в салон. Ставиться назад бачок, фіксується. Вся проводка там підв'язана. От таким чином. От вже в нас над вакуумним насосом йде проводка виключно з заднього мульта. І проводка від блока управління, яка включає електроклапан на мультиклапані і на редукторі. В'яжуться вони разом з трубкою. Трубка, до речі, газова, взялася в гофру, щоб не перетиралася. Отут за вакуумом залишилася. Йдуть вони разом, в'яжуться до вакуумної трубки, яка включає підсилювач гальм, і от до редуктора. Клапан я змонтував прямо на редуктор. Довжина трубки 4 метри 45 сантиметрів. І паралелиться провода, які йдуть від управління блока до двох газових клапанів, от паралеляться прямо на клеймах, вони тут запаралелилися. Як я вже казав, проводка від газового блока до форсунок, до датчика і до датчика температури завелась на згофрі. Підв'язалась тут внизу, красиво розклалась по форсункам. І на термодатчик редуктора вивелась з двигуна вже на кузов по цій стороні. Сам газовий блок закріпився. Тут є такий дистанційний корпус для того, щоб можна було більше акумулятори ставити. Я розумію, коли дізельні машини. Прямо різьбу я нарізав в металі і прикріпив блока газового. Блок у нас QNX Plus з можливістю підключення до OBD. Він тут просто защелкується сюди. Ось таким чином. О. І на нього надівається руз'є. Дуже зручно тут. Ось таким чином стоїть блок. Ніде ні в що не впирається проводка. Кнопка змонтувалася в бардачку тут, такий невеличкий. Бо панель коричневого кольору, чорну кнопку я не знайшов, куди замонтувати. І запалювання я під'єднав на цьому вертикальному роз'ємі. 24-й пін, здається, оцей фіолетовий з синьою полоскою. Вже пробував, запалювання працює, при старті не пропадає.